Для багатьох 2000 рік став двічі круглою датою. Приміром, деякі українські установи та організації відсвяткували свій 10-річний ювілей. Серед таких – корпорація «Правекс», банк «Аваль», Пенсійний фонд України. 18 грудня виповнилося 10 років і підприємству «Бротеп Еко», що знаходиться у місті Бровари. Спеціалізується «Бротеп» на виробництві систем зворотного водопостачання – «Градирень», що широко використовується у багатьох виробництвах. Сьогодні це підприємство займає в Броварах одну з провідних позицій. І це неабиякий успіх. А починали так. У 90-му році знімали куточок, не кімнату, а куточок у спорткомітеті. А оскільки наша продукція, наші розробки пов'язані з технічним прогресом, з проєктуванням, то нам треба десь було поставити кульман. Не оскільки нам не було де куди поставити, бо ми тільки в кутику знаходилися. Ми тоді домовилися з тодішнім будинком піонерів районним, і вони нам дозволили займати в них, якраз тоді вони переїхали в нове приміщення, їм нічого було його заповнити. Ми його заповнили і там розмістили своє проєктне бюро. Почавши виробництво градирень, фірма повинна була прокладати собі нелегкий шлях. Окрім того, що власна матеріальна та виробнича база були ще досить бідними, в Україні ще не існувало і ринкових умов, як таких. У 94-му році ми міняли таку градирню приблизно такого розміру на автомобіль «Запорожець». Там вдалося 4 штуки таких виміняти. Я хотів сказати, що наші замовники – це серйозні організації, металургійні комбінати, хімічні комбінати, нафтопереробні заводи. І весь час вони нам пропонували бартер. Чого ми тільки не отримували? І свічки, і радіоприймачі, і автомобілі, як я вже говорив, і масло різних гатунків. Для реалізації отриманої продукції організували власний торгівельний центр. Взагалі бротепівці ніколи не падали духом. Щоб утриматись на плаву, довелося опановувати новими професіями. Ми професійно займалися будівництвом. Ми банку відродження збудували цілих два хранилища, не знаю, буде по-українськи. Два, і в Броварах, і в Києві два сховища для грошей. Це також треба було, виявляється, треба було мати ліцензію для цього діла. Проєкт. Ми також без проєкту. Вони кажуть, збудуйте, зробіть так, ми їм зробили, заварили сітку, бетон, підвал цілий засипали піском. Все нормально прийняли у експлуатацію. Так що комусь треба якісь надійні сховища зробити, так? Це до ваших опцій. Важливим моментом в історії Бротепа стала поява зв'язків із закордонними колегами. Відбулося це на відомій виставці машинобудівництва в чеському місті Брно, де Бротеп очікував продати свої градирні. Хоча зробити це так і не вдалося, проте… В Чехії ми познайомилися з такими ж самими фірмами, як і ми, того самого проти. З декількома зав'язали з ними ділові стосунки, з того часу ми працюємо вільно з ними. Більше, менше, дещо ми почали самі вже випускати. Спочатку тільки в них по імпорту отримували комплектуючі продукцію. Ми тільки ніби були більшою частиною дилерами їхніми. Тепер вже ми освоїлися. Тепер вже одна фірма, думаю, вже менша за нашу стала, хоча ми тоді дивилися так великими очима на неї знизу вверх. Сьогодні Бротеп – провідне підприємство свого профілю в Україні. Градирні цієї фірми суттєво відрізняються від аналогічного обладнання. По-перше, вони економічні. По-друге, набагато частіші в екологічному відношенні. Там, де стару градирню замінили на продукцію Бротепа, замість густих випаровувань, що весь час висіли над поверхнею водойми, тепер можна побачити чисте небо. А це при сьогоднішній загальній екологічній кризі величезний плюс. 10 років – термін достатній для підприємства, щоб довести свою життєздатність, конкурентну спроможність, а значить і необхідність споживачеві. Для деяких – цей період закінчився загибеллю. Для таких, як Бротеп, став часом боротьби та перших успіхів. Гадаю, що не буде перевищенням, коли скажу, що фірма Бротеп вже сьогодні може війти в історію нашого міста, яка, долаючи негаразди, проходячи тяжкий випробувальний шлях, пробуючи нові види діяльності, забезпечила своє сьогодення, знайшовши ту родзинку, яка дає фірмі життя, можливість розвивати виробничу базу, створювати нові робочі місця та матеріальні блага, а також повнотою та об'ємом сплати податків до бюджетів усіх рівнів, благодійної та спонсорської діяльності.
Краще про це підприємство вже не скажеш. Що ж, побажаємо Бротепу подальших успіхів. Нехай і надалі він залишається одним з тих, що створюють історію нашої країни.